Як спільними зусиллями протистояти російській агресії? Це питання стане одним із ключових на саміті НАТО, який вже завтра стартує у Брюсселі. Триватиме він 2 дні. В рамках спільного засідання з Грузією в ньому братиме участь і українська делегація на чолі з президентом Петром Порошенком. Говоритимуть також про подальшу співпрацю Альянсу з Україною. Напередодні у впливовому американському аналітичному центрі Heritage Foundation закликали НАТО до безпрецедентних кроків на підтримку Києва, таких як створення в Україні сертифікованого центру передового досвіду з питань гібридної війни.